Цього тижня у Чернігові. Питання про те, на скільки років лишити в оренді компанії «Технова» майно чернігівської громади, внесли додатково до порядку денного 43-ї сесії Чернігівської міськради. Озвучувалися два варіанти – 2023 чи 2033 рік. Ми констатуємо факт відсутності суттєвої умови наявності кредитної угоди, за дотримання якої і було подовження. І рекомендуємо цим рішенням фонду комунального майна в добровільному порядку повернутися разом з підписантом до попередньої угоди 23-го року. Робоча група на чолі з очільником міста Владиславом Матрошенком 26 червня інспектувала хід виконання ремонтних робіт у центрі Чернігова на Красній площі. Є певні сумніви там стосовно того, що чи можна буде ходити, ця бруківка буде незручною для того, щоб ходити через площу, це однозначно. І була ініціатива управління ЖКХ зробити певні, ну, зменшити обсяги цього старого клінкера, зробити фрагментування для того, щоб можна було і бачити старий цей клінкер, і водночас мати можливість спокійно ходити по площі там дівчатам з каблуками. А вже 27 червня міський голова Владислав Трошенко інспектував ремонт у міському палаці. У липні мешканці мікрорайону Шерстянки стануть свідками здачі в експлуатацію відремонтованої підземки. Зараз тут роботи на завершальній стадії. Керівництво заводу «Вімал», що переробляє картоплю, пообіцяло мешканцям Масанів, що до кінця тижня проблему неприємного запаху в їхньому мікрорайоні буде вирішено. У всьому винен картопляний сік. Ви бачите, яка стояла температура. Значить, картопляний сік нагрівся до температури майже 29 градусів, а його температура бродіння починається при 28. Ми не розраховували, що така ситуація якби станеться. Розумні євроконтейнери для сміття встановлюють на вулицях міста. На облаштування одного майданчика із вмонтованими контейнерами потрібно близько 7 днів. Ці баки приспособлені для пищевого мусора. Будівельне сміття туди бросати не можна. Ні дивани, ні кроваті, ні окна, ні нічого. Центральна виборча комісія завершила реєстрацію кандидатів у народні депутати на позачергових виборах до Верховної Ради, що пройдуть 21 липня. По 205-му та 206-му мажоритарним округам, до яких відноситься Чернігів, йдуть відповідно 15 і 14 кандидатів. Представники місцевих рад з різних міст Донбасу в рамках програми ООН відвідали Чернігівську міськраду. Кажуть, хочуть перейняти досвід проєктів, які впроваджені у нас. Це те, що в нас немає, але над цим ми працюємо, щоб уже в цьому році при внесенні бюджетного кодексу восени винести на рішення сесії. Розпочались випускні. Цього року з 11 класів Чернігова у доросле життя йде 1512 учнів із 32 шкіл міста. Я ще не готовий. Не готовий відпускати. Це моя донька, я її як квочка оберігаю. Я ще не готовий. Сьогодні буде неофіційна частина з кафе зі всім, і в мене серце не на місці. Після скандалу з випускним у 11-му ліцеї Єва та Даниїл покажуть свій танець у іншому навчальному закладі, теж ліцеї, 15-му. Міністр юстиції Павло Петренко завітав у вівторок до Чернігова. На конференції з журналістами він висловився за посилення відповідальності за злочини проти дітей, особливо насильство сексуального характеру і вбивства. Треба вводити до таких осіб не добровільно, а примусову хімічну кастрацію. До осіб, які вчинили злочин сексуального характеру проти неповнолітньої або малолітньої, тому що дуже багато фактів, коли мова йде про малолітніх, тобто тих, кому там менше 12 років, це взагалі довічно ув'язнені. Протягом 23-24 червня на Чернігівщині потонуло четверо людей. Рятувальники кажуть, що є три основних причини, чому люди йдуть під воду. Перша причина – неуміння плавати, вторая причина – в нетрезвому стані, третя причина – люди, родителі не смотрять за своїми дітьми. Спеціалісти ДСНС провели на міському пляжі «Золотий берег» профілактичний рейд, аби попередити загибель необережних плавців. Звісно, знаю. Нельзя дітей оставляти одних без нагляду, це точно.
І завжди, щоб вони були завжди-завжди на глазах. У зв'язку із великою кількістю нещасних випадків на воді у Чернігові перевірили дно Десни. Автопробіг «Україна без наркотиків» пройшов у Чернігові. Більша половина водіїв тут самі колись мали залежність. Я перепробував всі можливі види лечення, які є в Україні. Їх там я лічився більше 50 разів і нічого не допомагав. Чоловік, якщо употребляє, він веде кримінальний образ життя для того, щоб добувати гроші на наркотики, алкоголь і все остальное. Вот, когда уже была у меня пятая судимость, мне пришлось выбирать, или идти в центр реабилитации, или поехать в тюрьму. И, естественно, как бы я выбрал центр реабилитации, и вот на сегодняшний день уже 11-й год пошел, как я прошел реабилитацию. У Чернігові з нагоди Дня Конституції у сквері імені Богдана Хмельницького перед містянами виступали артисти Чернігівського обласного філармонійного центру, Академічного народного хору та симфонічного оркестру «Філармонія». Їхали козаки, та й пісню співали про те, як любили і як воювали. Привітати містян зі святом приїхав також естрадний оркестр ДСНС України. Молодіжна рада при міському голові провела у п'ятницю форум для молоді. Все для того, аби показати, що в нашому місті можна без проблем заснувати свою справу, реалізувати свої ідеї і таланти. Достатньо проявити ініціативу. Завдяки реформі децентралізації Чернігів став справді дуже привабливим для міжнародних партнерів. Вже другий рік у Чернігові діє культурно-просвітницький проект «Час». Кожну суботу червня і серпня у сквері імені Богдана Хмельницького проходять обговорення, перегляди фільмів, розважальні програми, майстер-класи тощо. Кожна дитина може знайти собі саме тут час на розваги і, власне, ці самі розваги тематичні, а їхні батьки просто відпочити. Почитати книжку, зліпити собі чашку або глечик, побути на вільному університеті, послухати наших міських таких творчих людей. Перший мама-пікнік пройшов у Чернігові. Тут матері могли відпочити, поспілкуватися з новими людьми та дізнатись щось цікаве. Чернігівський молодіжний театр закриває 34-й театральний сезон. Завершальним акордом стала нова музична вистава «Ретро-кафе» або «Теплий вітер спогадів». Глядач сідає, да, він замовляє каву, він замовляє чай, от, він сидить. Він, і, до речі, це в місті, це один єдиний формат, який наш театр, молодіжний театр пропонує глядачеві. Тобто на сцені професійного театру професійні актори, які виконують номери, співають пісні. 93-й сезон у Чернігівському обласному музично-драматичному театрі добіг кінця. У четвер артисти приготували для містян яскраву та урочисту церемонію закриття. У нас багато, як завжди, гастролів було, багато фестивалів, якихось перемог чергових, але, в принципі, головне для нас – це наша сцена, наша зустріч з нашим коханим, найкращим в світі глядачем.